Під час сесії партійці фронту змін порушили болючу для Дніпропетровська проблему грального бізнесу. Опозиціонери підкреслили, у місті продовжують працювати підпільні казино та зали. Позиція фракції категорична, цьому слід покласти край. Партійці фронту змін звернулися до мера Івана Кульченка підтримати їх заяву, створити комісію та вжити заходів. Зі свого боку, депутати фронту змін вже звернулися до прокурора Дніпропетровська та очільника міської міліції з проханням посилити контроль. Також партійці виступили з пропозицією гідно вшанувати героїв Великої Вітчизняної. Вони вважають, як і в інших містах, на меморіалах має завжди горіти вічний вогонь. Мы хотим, чтобы позорная традиция экономии на памяти о подвигах советских солдат была прекращена. Мы предлагаем, чтобы в мае 2012 года вечные огни в Днепропетровске были зажжены, и они горели круглый год и зимой, и летом, и днем, и ночью. Это совершенно небольшие средства для городского бюджета, но это очень важно и для ветеранов, и для людей среднего возраста, и, конечно же, для детей. В Донецке, Харькове, Симферополе, Севастополе, Одессе и многих других городах вечный огонь горит круглый год.